РТ-2ПМ «Тополь» – стратегічний рухомий ракетний комплекс радянського російського виробництва із твердопаливною міжконтинентальною балістичною ракетою 1558, що має три ступені. Цей комплекс включає в себе міжконтинентальну балістичну ракету та рухомий ґрунтовий ракетний комплекс. Розробка проекту розпочалась в 1975 році у Московському інституті теплотехніки під керівництвом Олександра Давидовича Надірадзе на базі МБР Темп 2 с та БРСД Піонер сейба Головний конструктор з 1987 року Борис Лагутін до 1993 року. Робота над МБР Тополь почалася за постановою радміну Союз Радянських Соціалістичних Республік від 20 липня 1975 року. З року. Спочатку виготовлення зарядів для двигунів другого та третього ступенів ракети на Павлоградському хімічному заводі було розпочато у 1979 році. Перший пуск міжконтинентальної балістичної ракети відбувся 27 жовтня 1982 року на полігоні Капустін Яр, але був невдалим. Літноконструкторські випробування розпочалися з успішного пуску 8 лютого 1983 року на полігоні Плесецьк. Усього в 1983-1984 роках відбулося 12 пусків за програмою літноконструкторських випробувань. Заліковий пуск програми відбувся 20 листопада 1984 року. Серійне виробництво ракетного комплексу розпочалося за постановою Радміну Союз Радянських Соціалістичних Республік від 28 грудня 1984 року, а виробництво ракет розпочалося у Водкінському заводі з кінця 70-х років. З 1985 року ракета виготовлялася водкінським машинобудівним заводом, а самохідні пускові установки, заводом, барикади, Волгоград. Будівництво стаціонарного базування та обладнання маршрутів бойового патрулювання ПГРК розпочалося в 1984 році. На бойове чергування й дивізіон. Тополь вийшов 23 липня 1985 року у складі полку РВСН в Йошкаролі Марійської ацсоюз радянських соціалістичних республік. До кінця 1985 року на бойове чергування заступив ще один полк у 1987 році. Перший полк РВСН був поставлений на бойове чергування в районі М Нижній Тагіл, а 1988 році заступив ще один полк у М. Іркутськ. РТ-2ПМ має три маршові щаблі, кожен оснащений РДТТ та одним нерухомим соплом. Загальна вага ракети 45 тонн. Перший ступінь має масу 27,8 т, довжину 8,1 метра і діамер 1,8 метра, другий ступінь має діамер 1,55 метра, а третій 1,34 метра. Головна частина ракети складається з бойового блоку та відсіку з руховою установкою та системою управління. Управління польотом ракети Регламентні роботи, передстартова підготовка та пуск відбуваються за допомогою системи управління інерційного типу. Ракета розміщується в герметизованому транспортно-пусковому контейнері тривалого терміну служби, який забезпечує підтримку постійної температури та вологості. Пускова установка монтується на семивісовому шасі МАС-7912, пізні модифікації на базі МАС-7917, та оснащена системами для транспортування, підтримки та пуску ракети.